Замість блакитних ялинок – парковка. У центрі Дніпра, поблизу цирку, спиляли близько 10 блакитних ялинок. На сусідніх деревах є мітки у вигляді червоних хрестиків. Вочевидь, їх також планують спиляти. Поблизу місця події будують торговельний центр, тож активісти підозрюють, на місці спиляних дерев буде парковка для клієнтів. Згідно із документами активістів, дозвіл на такий благоустрій міська рада надала товариству із обмеженою відповідальністю «Інтерсервісбуд». По документам в горсовете узнав, що цей участок під організацію парковки торгового центру будущего. Ну і от цей кусочок, він теж аж до стіни теж був виділений. Хоча по геокадастру тут государственная земля, которая, ну, на которой находится цирк. Также есть у нас правило обращения с зелеными насаждениями, и там есть причины, по которым можно удалять деревья. Это дерево должно быть аварийное. То есть здоровые деревья, как здесь, их вообще нельзя удалять никак, ни под что. Під Покровом ночі знову зробили молоді дерева. Це вже були не дерева з листями, а це вже були ёлки. Їх і так дуже мало в нашому місті. Це мене дуже турбує як людину, яка живе, тому що одне дерево виробляє за рік 100 кубометрів кислороду, і цього вистачає на одну родину з трьох чоловік. Номери, які вказані на сайті компанії «Інтерсервісбуд», на момент нашої спроби поспілкуватися з її представниками, не відповідали. У міській раді від інтерв'ю відмовились, натомість послалися на офіційний сайт. У повідомленні йдеться, що єдиний документ, який затвердив виконком, це дозвіл на благоустрій території в районі будинку номер 33 по вулиці Січеславська набережна. І він не дає повноважень спилювати дерева. Дніпровська міська рада готує звернення до Національної поліції, аби вона знайшла зловмисників. Також її представники вимагатимуть компенсацію за знищені зелені насадження у розмірі 1,5 мільйона гривень.